Замість паркування ялинкою – кишені паралельної конфігурації. «Урбан Дніпро» спільно з представниками міськавтопарку презентували пілотний проєкт реорганізації паркомісць. Пропозиція полягає в тому, що проїзна частина звужується, кількість смуг залишається такою ж, але самі смуги звужуються. І зараз рахунок місця, яке з'явилося, влаштовується з лівої сторони паркомісця паралельно. Натомість тротуари залишаються абсолютно вільні з двох сторін. Працівники міськавтопарку запевняють, у такій пропозиції є безліч переваг як для водіїв, так і для пішоходів. В цілому тут тільки одні плюси. Чому? Тому що таким образом ми залишаємо пішохідну частину для пішоходів достатньо обширну. Ми залишаємо також достатньо місце для проїзду безпечного транспорту. Також ми залишаємо полосу рухання для громадського транспорту більш обширну. Надалі цей проєкт будуть узгоджувати з іншими інстанціями, зокрема з патрульною поліцією.